Перемовини про Крим можливі, але лише коли Збройні сили України будуть на адмінмежі. Таке припущення озвучив заступник керівника Офісу президента Андрій Сабіга в інтерв'ю Financial Times. Переговори щодо Криму – лише ймовірна опція, уточнив Сабіга в коментарі BBC Україна. Мета залишається та сама – повернення півострова. Усі землі мають бути повернені. Жодних територіальних компромісів. Коли ми досягаємо стратегічних цілей, коли ми, наприклад, виходимо на адмінмежу, ми говоримо, що потенційно може відкриватися дипломатична сторінка про повернення Криму. Але я абсолютно не виключаю і військовий спосіб. Дипломатія краща за військовий сценарій повернення Криму, вважає секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, усе залежить від поведінки країни-терориста, яка захопила частину української території. Звичайно, нам дуже імпонує дипломатичний шлях, щоб уникнути жертв і трагедій через вбивства людей. Це в пріоритеті. Однак, якщо не працює дипломатичний шлях, якщо країна-терорист не хоче добровільно залишати Україну, ми маємо право розробляти своє бачення щодо подальшого способу звільнення своєї території. У питанні ймовірних перемовин з Росією слід орієнтуватися лише на президента, наголосив речник глави держави Сергій Нікіфоров. Володимир Зеленський минулого тижня дав зрозуміти, що сидітиме за столом перемовин лише з представниками порядних держав. Хоча, звісно, фіксування закінчення війни на папері буде. Президент залишив росіянам шпарину дипломатії, якщо вони заберуться з усієї території України без бою. Місця розташування ворожої ППО, складів боєприпасів і пального та бази ремонту російської техніки у Криму цікавлять українську розвідку. В ГУР попросили наших співвітчизників на окупованому півострові повідомляти про важливі військові об'єкти росіян. Серед таких засоби радіоелектронної боротьби та розвідки. Їх ознаки – це антени та локатори. Також штаби та пункти управління окупаційними військами. І, звісно, місця дислокації, адреси проживання особового та керівного складу окупаційних військ. Підтримка жителів Криму наближає перемогу та вигнання окупантів, заявили в Головному управлінні розвідки та подякували нашим співвітчизникам на півострові за співпрацю. Російська військова техніка залишила місця зберігання на півночі Криму. Це сталося упродовж попереднього місяця, фіксує аналітик відділу досліджень зовнішньої та оборонної політики Американського інституту підприємництва Брейді Африк. Він порівняв супутникові знімки села Медведівка біля Джанкоя, зроблені Максар за 11 лютого та 16 березня. На базі зберігання були танки, бронетехніка та російська артилерія. Але за місяць техніка зникла. Знімки також показують частину обладнання та оборонні споруди, збудовані поблизу Медведівки, яка розташована на півшляху від Джанкоя до Чонгара. Росіяни продовжують атакувати центр Бахмута. Основні сили кинуто на повне загарбання міста, інформує Генеральний штаб. Запеклі бої точаться за кожну будівлю. Найстрашніша зброя ворога – міномети, зізнаються оборонці. Якщо виявляють українську позицію в будинку, то засипають його мінами, поки не знищать у попіл, заявив ватажка найманців Євгенія Пригожина про буцімто брак боєприпасів для артилерії сприймають як укид, бо на полі бою цього не відчувають. Вони постійно б'ють, для них різниці немає, б'ють вони хаотично. Звичайно, що вони і вибирають ті цілі відповідно, тому що їхні ж працює, дрони постійно літають. Але по тому, які відбуваються прильоти, бачиш, що це настільки хаотично, вони не жаліють ні снарядів, ні мін.
Ворог постійно піднімає ставки і, попри шалені втрати, перекидає поповнення у піхоті. Прикордонники, які боронять місто, розповідають про часті близькі бойові контакти, коли можна перекинутися кількома вигуками з окупантом, а вже потім і гранатами. Перш ніж пустити в бій навчених професійних військових, росіяни кидають так зване м'ясо, яке й пробиває шлях. В цій вулиці там стоять дома. От в цьому домі, наприклад, можуть бути вже росіянці, в цьому домі можуть бути вже наші. Вони в основному підповзають, опять же таки, підповзає м'ясо, і їх пускають до того моменту, поки вони не проб'ються до того дому. Тобто вони там можуть штабелями лежати один на одному. Найманців у боях за Бахмут підсилюють регулярними російськими військовими. Це помітили аналітики з Інституту вивчення війни у Вашингтоні. Там також фіксують російські термобаричні артилерійські системи ТОС-1А, якими підсилили наступ на Бахмут. Утім, попри потужність цієї зброї, перекинуті десантники не матимуть вирішальної переваги у наступі, вважають фахівці. Кримська браниця Ірина Данілович припинила голодування в ізоляторі. Окупанти пообіцяли їй медичне обстеження. Про це повідомляє видання «Грати» з посиланням на батька Ірини Браніслава Даниловича. Пояснив, що вона, як і раніше, скаржиться на біль у вусі, запаморочення та головні болі. Ми повідомляли, що Ірина Данилович часто втрачає координацію та ледь не непритомніє. Попри це, тюремники СІЗО Сімферополя ігнорували будь-які прохання медичної допомоги. На знак протесту жінка, яку росіяни засудили до 7 років колонії, оголосила голодування, яке тривало 2 тижні. Освіта та дипломатія гідні невизнаної території. Дипломи загарбаного Таврійського національного університету, який окупанти називають КФУ, тепер визнає Сирія. Таким сумнівним досягненням похизувався радник ректора так званого Кримського федерального університету з міжнародних питань Дія Кауд. Ба більше, тепер студенти з братньої росіянам Сирії можуть навчатися в окупованому Криму не лише на контрактній основі, а й безкоштовно. Тобто коштом російського бюджету. Військові облігації «Ялта» вже можна придбати у застосунку «Дія». Про оновлення написав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Дата виплати за облігаціями «Ялта» – 26 червня наступного року, а процентна ставка – 19%. Михайло Федоров закликає працювати та допомагати українським оборонцям, щоб якнайшвидше мати змогу відпочити на Кримському узбережжі після перемоги. Кожна гривня з облігації допомагає підтримати економіку країни, додає міністр. Окрім «Ялти», у застосунку «Дія» можна придбати військові облігації Севастополь, Бердянськ, Донецьк та інші.